Вітаємо з початком робочого тижня у всіх наших глядачів. На календарі вже 25 березня. Тож хай ваш ранок понеділка буде сповнений позитиву і хороших новин. А ми будемо усіляко цьому сприяти. Поїхали! На годинку 9.15 наш ранок у розпалі, так само як і весна. Тому ми вже активно готуємося до теплих днів і пляжного сезону, адже залишилося не так багато часу. Тож сьогодні поговоримо про таке. Форми у нормі. Дізнаємося від спеціаліста, за допомогою яких апаратних процедур можна швидко привести тіло до бажаних параметрів після тривалої зими. Що занадто, то не здраво. З'ясуємо, які продукти потенційно небезпечні для фігури і скоригуємо раціон харчування, враховуючи метаболізм навесні. Від теорії до практики. Прямо у студії покажемо ефективні управи з пілатесу, які допоможуть тримати тіло у тонусі. Ранок обіцяє бути насиченим і активним, тож долучайтеся до нашого ефіру. Будемо готуватися до теплого сезону, тож доброго ранку усім! Певне, кожен мріяв хоча б раз побувати у сонячній та казковій Африці. А ми сьогодні пропонуємо смачну мандрівку до екзотичного і колоритного Тунісу, що розташований на півночі Африки. Його національна кухня – це ф'южн східного і західного, арабського та французького, азіатського і європейського. Безперечно, одне – туністи з ентузіазмом і фантазією готують все, що народжує благодатна північноафриканська земля і приносять хвилі Середземного моря. Як і у більшості кухонь Середземномор'я, ключові інгредієнти тунісської кухні – оливкова олія, томати, риба, м'ясо і ароматні приправи. Туніська кухня вважається найгострішою серед країн Африки. Гостроту у більшості страв дає національний туніський соус харісам, який готується з перцю чілі, кмину, чеснику, коріандру, томатної пасти і оливкової олії. Харіса у Тунісі більше, ніж соус. Це важлива частина культури народу. Навіть існує повір'я, що про щастя шлюбу можна судити за кількістю харіса, яке дружина додає чоловікові в їжу. Якщо харіса стала класти мало, значить розлюбила. Головними стравами, які можуть подаватися і на сніданок – кускус, пшенична або манна крупа, приготована на пару зі всілякими наповненнями, м'ясне рагу, таджин, салат з овочами і яйцями. А ще обов'язковим елементом туніського сніданку є зелений чай з м'ятою і горішками або кава з кардамоном. Сподіваємося, наш туніський сніданок надихне вас скуштувати каву з кардамоном. І, можливо, це додасть незвичайного смаку та аромату ранковій каві. А ще радимо залишатися у нашій компанії, адже попереду ще більше неймовірних цікавинок. Весна – це як нова сторінка нашого життя. Усе потребує ретельної уваги – і гардероб, і наш організм, і тіло, і обличчя. Практично кожен з нас з нетерпінням чекає настання весни і з її приходом радіє теплу і сонячному світлу. Тим часом цю радість досить часто затьмарює помітно погіршений стан шкіри, який проявляється в сухості, лущенні і почервонінні. На жаль, навесні з цим явищем зіштовхуються майже усі жінки і навіть чоловіки. Ну, звісно. Тож, як доглядати за шкірою обличчя навесні, які засоби додати до щоденного догляду та які ризики можуть супроводжувати нас зі зміною погодних умов і як їх уникнути, почуємо компетентні відповіді на усі ці запитання у нашому наступному сюжеті. Увага на екран! Саме навесні увесь організм і шкіра обличчя, зокрема, відчутно реагують на енергетичне виснаження. Нестача вітамінів позначається різними косметичними проблемами. Шкіра втрачає тонус, стає сухою, з'являються пігментні плями. І щоб повернути їй весну, необхідно вдатися до певних процедур. Додаємо в свою рутину, щоденну, свій уход, средства з вітамінами. Витамин С, витамин Е, да, они подойдут для того, чтобы дать коже упругость, выровнять цвет лица, да, тонизировать кожу. Тем, кому не будет хватать увлажнения наружного, можно использовать точно так же инъекционные методы. Це можуть бути мезококтейлі з вітамінами, а також біоревіталізанти для дуже глибокого інтенсивного зволоження шкіри. А от від деяких процедур на певний час необхідно відмовитися. Весна – це час, коли ми вже перестаємо використовувати агресивні процедури. Тому всі агресивні пілінги, лазерні шліфовки – це все ми залишили в зимньому періоді.
Аби уникнути ризику гіперпігментації, після проведення процедур догляд за шкірою має бути максимально безпечним, зважаючи на збільшення світлової активності сонця. А ще необхідно перейти на інший режим косметичного догляду. Якщо зимою ми говорили про те, що ми увлажняємо кожу вечором, а питаємо її утром, да, для того, щоб захистити від мінусової температури, то весна-літом ми цей режим міняємо і використовуємо увлажнення утром, питання, якщо требується, вечором, або два рази в день увлажняємо нашу кожу. У косметологічній клініці запропонують поверхневі пілінги в комплексі з інтенсивним зволоженням та порадять, якими засобами необхідно користуватися по догляду саме за вашим типом шкіри. Уходи ензимні для кожи, да, які очистять кожу, відшелушать лишній роговий слой, які її тонізують, вирівнюють цвіт лиця. Під час півторагодинної процедури з використанням косметичних засобів, у складі яких присутні вітаміни і антиоксиданти, досягають моментального ефекту активізації шкіри. А спеціальна маска, яка діє 20-25 хвилин завдяки вмісту гіалуронової кислоти, забезпечує оптимальний баланс зволоження. Правильне харчування також впливає на здоров'я шкіри. Тому не забуваємо пити достатнє кількість води, да, і різнообразити своє питання. А ще навесні варто захищати відвиклу від сонця шкіру та наносити на відкриті ділянки засоби, які збережуть її від ультрафіолетового випромінювання. Ці креми використовують останніми перед виходом на вулицю. Красива і підтягнута фігура завжди актуальна, як серед жінок, так і серед чоловіків. Однак навесні це питання стає нагальним для багатьох. Як кажуть, для досягнення мети усі засоби гарні. Тож, для того, аби отримати спортивне тіло, у хід йде все. Від харчування та занять спортом до апаратних процедур і масажу. Ми обговоримо у нашій студії сьогодні усі методи і дізнаємося, як ефективно їх між собою поєднувати, аби досягти кращого результату. І почнемо з салонних процедур для тіла, яких зараз існує безліч, і тому питання вибору перед нами стоїть нелегке. А ще не оминемо, звичайно ж, заняття спортом, а саме дізнаємося про пілатес, який сприяє укріпленню усіх м'язів. І вже вітаємо у нашій студії експертів, які дадуть відповіді на усі запитання. До нас завітали Ольга Гринчук, співвласниця клініки естетичної медицини, і Наталія Орлова, фітнес-тренер, автор проєкту «Фітнес вдома Орлоша». Вітаємо вас, чарівні жінки, у нашій студії. Дійсно, питання нагальне, питання дуже актуальне для багатьох, тож давайте почнемо з процедур для тіла. Їх зараз, як я вже зазначила, існує безліч. Давайте назвемо, які зараз актуальні найбільше і які частіше за все користуються найбільшою популярністю навесні у жінок і чоловіків. Доброго ранку. На даний момент дуже популярним являється напрямок саме апаратної корекції фігури, тому що це, по-перше, дуже ефективно. По-друге, такими методами можливо досягти досить потужної корекції без хірургічного якогось впливу. Тому найбільш ефективними і найбільш такими затребуваними методами є, ми можемо назвати LPG, тобто це вакуумно-роликовий масаж. Так. Це може бути різноманітні процедури з використанням того самого РФ-ліфтингу. Так. Вони можуть бути або як самостійними, або в складі того самого LPG, тобто комбінована вже апаратна терапія. Також пресотерапія користується популярністю, різноманітні обгортання, різноманітні масажі, як ручні, так і апаратні. Тому насправді вже який саме метод підійде безпосередньо вам, це вже потрібно консультуватися, визначати вже на місці у спеціаліста, вже з тим, щоб він зрозумів, наскільки вам, вашому організму, чи немає ніяких у вас протипоказань, і що конкретно саме у вашій ситуації вам буде оптимально. Ми обов'язково згодом поговоримо про те, як це визначити. Однак хотілося б зараз більше детально почути про кожну з цих процедур, на що вона впливає і, так би мовити, за що відповідає. От ви назвали LPG-масаж, давайте почнемо з нього. Що це за масаж, за яким принципом він взагалі працює? LPG-масаж – це принцип саме вакуумно-роликового масажу. Тобто це є чиста механіка, так, коли ми за допомогою спеціальної маніпули, за допомогою вакууму втягуємо складку шкіри і роликами її розгладжуємо. Так. Зазвичай така процедура досить ефективна, коли вона робиться по костюму.
Клієнт надягає спеціальний костюм, він є досить тонким для того, щоб пропрацювати всі ділянки підшкірно-жирової клітковини, але при цьому він захищає шкіру від розтягання, він захищає судини від пошкодження. І вакуумно-роликовий масаж, зазвичай він проводиться на все тіло, тому що приділяти увагу якійсь конкретній ділянці, ну це недоцільно, тому що ми маємо виглядати гарно кругом в усіх повністю місцях. Гарно, повністю гарно, скажіть, а є якісь люди, яким от, ну, протипоказані такі процедури? Звичайно. Якщо зараз говорити конкретно про LPG-масаж, кому він може бути протипоказаний? LPG-масаж, він протипоказаний, якщо є проблеми з судинами, передусім. Так. Ну і відповідно інші протипоказання, як для всіх апаратних процедур. Тобто це онкозахворювання, це якісь серйозні пошкодження шкіри, це якісь хронічні захворювання шкіри. Відповідно, таким людям робити не можна, таким людям можемо запропонувати якісь інші процедури. Якщо це, наприклад, проблеми з судинами, то тут може йти вхід або... Та сама ендосфера – це теж апаратна процедура, коли йде вакуум, коли йде вібраційний масаж без вакуума, без розтягнення шкіри, і, відповідно, вже нема травматизму. Скажіть, на що він більше за все впливає? Там, це схуднення, чи це може там целюліту позбавити? Так, чому сприяє? Куди йде атака? Атака йде саме безпосередньо на підшкірно-жирову клітковину. Так. Тобто, насправді, схуднути, втратити декілька кілограмів – це виключно харчування і спорт. Так, і ми обов'язково теж про це поговоримо. Так. А якість шкіри, боротися з целюлітом, укріплювати ті ж самі судини, виганяти лишню воду з організму, лімфодренажний ефект, покращення тургору шкіри, підтяжка шкіри – на це все спрямовані вже апаратні процедури. Добре, тоді, пані Наталю, хотілося б запитати вас, як взагалі у поєднанні, наприклад, з заняттями спортом або, зокрема, з пілатесом буде працювати ось така процедура – апаратна LPG-масаж? Тренировки, что дают тренировки? Тренировки дают подтянутость, то есть мы подтягиваем тело. Правильно сказали, что если мы говорим именно о похудении, то здесь уже в первую очередь не массаж, здесь в первую очередь, конечно же, не тренировки, а именно питание. Угу. А тело, чтобы сделать более красивым, то есть подтянутым, мы уже совмещаем все вместе. Угу. Скажу и на опыте и своих тоже там клиентов, комплекс делает чудеса. Это правда, это правда. Одно, второе отдельно прекрасно, вместе просто результаты чудесные. А в какие пропорции треба поєднувати? Там 70% там, тренування приділяти, 30% все аппарата, навпаки? Все индивидуально. И в зависимости, какой массаж или какой вид тренировки. Все индивидуально. И, мабуть, яку ціль переслідує кожна людина. Конечно. Добре, давайте ще повернемося до апаратних процедур. Ми зазначали про те, що є пресотерапія, наприклад. Давайте поговоримо конкретно про неї. Для чого ця процедура і за яку ділянку, частину тіла, можливо, вона відповідає, чи за все тіло? І чому сприяє? Пресотерапія – це процедура, безпосередньо яка впливає на покращення обміну речовин, на покращення мікроциркуляції крові і саме на лімфатичний дренаж. Суть пресотерапії така, що клієнт одягає спеціальні штани, є манжета на живіт і існують манжети також на руки. Вони розділені на сектори. Кожен цей сектор нагнітається туди повітря. Тобто він поступово надувається і тим самим здавлює ділянку шкіри. За рахунок такої компресії йде досить м'який, комфортний, але при цьому глибокий лімфатичний дренаж. Так. І такі процедури показані саме у людей, в яких є проблеми з судинами, яким не можна робити якісь більш агресивні процедури чи якісь термоактивні процедури, наприклад. Такі процедури актуальні навіть коли є проблеми зі здоров'ям. Не тільки тобі потрібно схуднути, зменшити вагу, підтягнути шкіру чи позбавитися від набряків. Якщо є навіть якісь проблеми порушення трофіки тканин, то процедура пресотерапії досить ефективна. Угу. Тобто вона ще сприяє хорошому самопочуттю і впливає на здоров'я людини. Так, це в першу чергу це детокс. Угу. Але її потрібно робити досить регулярно. Так. Тобто або навіть кожен день потрібно десь 10-15 процедур робити, або робити хоча б там 3-4 процедури протягом тижня. А якщо порівнювати з LPG-масажем, то яка різниця між цими процедурами?
Вплив просто зовсім різний. Різний вплив. Тут в пресотерапії йде більше акцент саме на лімфатичний дренаж. Так. На позбавлення від набріків, на детокс шкіри і організму в цілому. І детокс м'язів в тому числі. Тому навіть після якихось тренувань теж ефективно зробити пресотерапію. Так. Для того, щоб швидше відновитися. А скільки, до речі, в середньому триває одна процедура? Скільки займає це часу? По пресотерапії це в середньому від 30 хвилин до години. Mm-hmm. Якщо це LPG-масаж, якщо він йде на все тіло, то в середньому це 45 хвилин. Mm-hmm. Скажіть, наскільки це боляче? Будь-яка процедура по тілу має бути комфортною. Так. Тобто ніяких больових відчуттів не має бути при цьому, коли ти йдеш на LPG-масаж, чи на пресотерапію, чи на кавітацію, наприклад. Грамотний спеціаліст має підбирати саме ті параметри уже впливу, які будуть комфортні для клієнта. Тобто, і звичайно, клієнт має відчувати, що щось відбувається, так. Що є якийсь масаж, що є якась компресія, але болісних відчуттів бути не має. Я зустрічала випадки, коли, наприклад, після пресотерапії, навіть після однієї процедури, дівчата помічали, що йдуть об'єми, так? Там позбавляються на талії, наприклад, 2-3 сантиметрів. Це дійсно така практика існує? Після однієї процедури вже можна помітити такі результати? Це можливо тільки якщо там у організмі цієї людини була досить велика кількість рідини. Рідини. Ага. Так. Так, цікаво. Добре, і що цікаво, от ми пройшли курс, так, 10-15 процедур. Потім, яким чином підтримувати оцей гарний стан свого тіла? А потім, звичайно, бажано, щоб процедури використовувалися теж або хоча б раз в місяць, або раз в 2 тижні, наскільки це людині можливо. Навіть раз в тиждень теж підтримуючу процедуру можна зробити для того, щоб просто ті результати, які ми досягли, щоб їх зберегти. І, звичайно, контролювати харчування і займатися спортом. Це без виключення. Пані Наталя, а от ви казали про комбінацію, так, от поєднання дає більший результат. А от чому от саме пілатес, наприклад, чому там не біг, не заняття в тренажерному залі, не знаю, там, не кікбоксинг? Пилатес очень хорошо. Почему? Потому что, во-первых, он более спокойный, медленный. Это во-первых. То есть нет вот этой спешки, которую все привыкли сделать некачественно. Можно расслабиться. Під час пілатесу. Мені щось здається, що все ж таки навряд чи можна розслабитись. І второе, то, що це більше схоже на статику. Тобто не динамічні упражнення, а статичні. Але напруження є, правильно? В чому плюс? Да, в статика намного складніше. Всі думають, що статика намного легче. Попробувати зробити намного складніше. Чому? Тому що мышцы все время в тонусі. Якщо в динаміці ми розслабляємося і зажимаємо, ну, в пілатесі не все статика, але дуже багато. І воно в статичному все время придає мышцам тонус. Тобто за рахунок цього утримання ми робимо краще своїм м'язам, правильно? Звісно, так. І здоровіше, правильні діла. Якщо ми вже заговорили про тонус м'язів, пані Ольго, які процедури апаратні сприяють саме тонусу м'язів? От ви говорили, зокрема, про RF-ліфтинг. Що це за процедура і на що вона впливає? RF-ліфтинг на м'язи не впливає. Так. RF-ліфтинг – це вплив радіочастотною уже енергією. Він, для чого ми його використовуємо? Ми можемо його використовувати як для обличчя, так і для тіла. Саме для стимуляції синтезу колагенових еластинових волокон. Тобто, якщо, наприклад, людина дуже інтенсивно, дуже швидко схудла, і в неї шкіра прийшла в атонічний уже стан. Якщо є велика кількість зморщок на тілі, так, і на обличчі, якщо знову процедура ж таки більше відповідає за тонус шкіри. Так, так. Тобто нам, ми цією процедурою шкіру робимо міцнішою, тугішою, еластичнішою, так, і підтягуємо її. Uh-huh. Тобто, наприклад, RF-ліфтинг дуже актуально використовувати на тілі, на такі ділянки, наприклад, над коліньми, внутрішня поверхня стегон, внутрішня поверхня рук, на живіт, особливо після пологів. Uh-huh. Також після якихось операцій ми можемо для того, щоб відновити уже саму дерму, сам стан шкіри покращити, ми також можемо використовувати такі процедури. Дякуємо вам за таку цікаву інформацію. Зараз наша журналістка Наталя Парвоча теж відправилася на одну із таких процедур, і ми вже про них поговорили. Зокрема, треба ще й подивитися, як це виглядає. І Наталя вже з нами на зв'язку, і вона поділиться усіма деталями. Наталю, привіт! То що ж ти нам будеш зараз показувати?
Доброго всім ранку в мегаполісі. Ми зараз перебуваємо в одному з салонів в центрі Києва. І ми завітали сюди на таку цікаву процедуру, яка також допомагає підтягти тіло, яка допомагає навіть покращити роботу внутрішніх органів. Це ендосферотерапія. Тут є такий чудовий апарат ендосфери. І от, власне, майстер Артем нам розповість спершу про нього. Артемо, в чому його суть, суть його роботи? Здравствуйте. Суть ендосфери заключається в компресіонній мікровібрації. Сама насадка состоїть із 55 силиконових роликів. Вони розположені по типу пчелиних сот. Це нам дає правильну нагрузку на ткані, робить процедуру безболезненно і не оставляє синяков. Також в програмі є 13 шагів. Шаг – це глибина проробки. І тут є запатентована технологія сканер. Вона нам показує сопротивлення мишць і сама підбирає мощність, для, на якій буде ідеально прорабатувати всі ткані. Тобто все автоматизовано, можна так, сказати? Так. Цілею процедури є зменшення об'єму жирових відложень. Це підтяжка кожи, лімфодренаж, приводить мишці в тонус, улучшає кровообращення. Якщо ми прорабатуємо живот, стимулює роботу кишечника. Ну, от, власне, Анастасія до вас завітала, і ви зараз будете працювати якраз з животом. Давайте покажіть нам, будь ласка, як це відбувається. Ми наносимо масло з виноградних косточок. Масло ендосфери, це фірменне. Саме потрібне масло з виноградних кісточок, так? А чому? Воно нам дає правильне скольження. А в чомусь є особливість саме масла виноградних кісточок, чи це може бути якась інша олія? Ні, із-за хорошої жирності, хорошо насадка скользить по поверхності кожи. І при нагріванні за счет механічного воздействия масло не оставляє чорних слідів. Ну і додатковий такий ефект зволожувальний для шкіри, так? І є дополнительний ефект увлажнення кожи. Давайте працювати. Да. Відчуття приємні, я так зрозуміла. Мені так здається, Анастасія доволі часто відвідує цю процедуру, так? Да, дуже часто. Судячи з того, як вона виглядає. Мінімальний курс у нас состоїть 6-12 процедур. Процедура робиться 2-3 рази в неділю. Курсу вистачає на півгода. І потім потрібно робити підтримуючу процедуру, одну процедуру в 2 неділі. Ну, якщо це процедура, яка робиться для живота, тобто через після повного курсу відбувається і покращення, мабуть, травлення і решти інших процесів організму? Після першої процедури улучшається пищеварення. Ну, а якщо казати про саме підтягувальний ефект, тобто цю процедуру можна робити і на стегна, так? Так, процедура робиться по всьому тілу, руки, і також ще є насадка для лиця. Прорабатується зона декольте, шея, лицо. А для обличчя який цей ефект дає? Для лиця це чувствується одразу ліфтинговий ефект, це знімає отечність, улучшає кровообращення. Ну, а якщо казати про сам целюліт, тобто після повного курсу целюліту видно вже не буде. Я правильно зрозуміла? Так, да, звісно. Просто там уже все залежить від об'єму самого клієнта. У нас є мінімальний курс – це 6-12, середній курс – 12-18, максимальний курс – 18-24 процедури. Ну, і тобто, якщо максимальний курс і максимальна проробка потрібна, то, відповідно, ефект буде помітний теж, так? Так, звісно. Власне, ось ми так обробили, проробили, так? А як довго має триватися сам сеанс? Для живота буквально 15-20 хвилин. Тобто ще хвилин 10 або 15 Анастасії лежати і насолоджуватися. Да. Цікаво спитати в Анастасії, чи їй подобається те, що зараз відбувається. Да, дуже подобається. Ви часто відвідуєте? Достатньо часто. По вас і видно. Спасибо. В общем, эта процедура, она не только как бы полезна, но также она очень расслабляет и можно ее отнести как спа-процедуру. Добре, дуже дякую вам, Артем. Анастасія, бажаємо вам далі насолоджуватися, подальшої насолоди. А ми ж хочемо
порадити всім, що якщо якраз квітень місяць невдовзі, і якщо бажаєте привести своє тіло до ладу, то вже якраз зараз можна починати. Тому ось таку процедуру ми змогли побачити і довідатися, як саме вона відбувається. Дякуємо тобі, Наталю. Дякуємо тобі, Наталю, за такий наочний приклад. Побачили, як же вона виглядає. Поза ефіром, поки ми дивилися, пані Ольга зазначила, що така процедура може бути чудовою альтернативою LPG-масажу. Чому? Тому що, як ми вже говорили, проблеми з судинами є протипоказанням для проведення LPG-масажу. І якщо саме у людини проблеми з судинами, в будь-якому випадку лімфатичний дренаж і активацію венозного відтоку крові нам все рівно потрібно робити, для того, щоб ці судини не розширялися ще далі і не створювали ще додаткових проблем людям. Тому саме ендосферу, за рахунок саме вібраційної дії, за рахунок цього дуже потужного, потужного лімфодренажного ефекту дуже ефективно використовувати саме тим людям, в яких є такі проблеми і які теж хочуть позбавитися від лишніх якихось сантиметрів на талії. Цікаво. Ми вже говорили про те, що поєднання апаратних процедур зі спортом, з правильним харчуванням дає дуже класний, чудовий ефект. А як щодо того, чи можна поєднувати між собою кілька апаратних процедур? Чи це поєднання буде ефективне і взагалі, чи це можна робити? Звичайно, можна. Які процедури можна між собою поєднувати і який ефект вони дадуть? Насправді, навіть існує дуже багато апаратів, в яких вже поєднані декілька технологій. Або одночасно під час процедури, наприклад, там той самий вакуумно-роликовий масаж з інфрачервоним випромінюванням, там, чи ще додається і інфрачервоне випромінювання, і вакуумний масаж, і механічна дія, і той самий РФ-ліфтинг. І це все одночасно. Якась із цих функцій може відключатися під час процедури. Це дуже ефективно в поєднанні і це досить швидко, тому що клієнт економить час. Там буквально за півгодини ми можемо зробити одночасно 4 технології і зекономити час клієнта. От. І насправді це досить ефективно, але потрібно зробити ретельну консультацію, дізнатися, чи немає у людини протипоказань, так. І вже індивідуально під параметри, чи це проблеми з вагою, чи це проблеми з об'ємами, чи це целюліт, чи це якась певна ділянка тільки, чи це потрібно на все тіло нам робити процедуру, вже від цього індивідуально залежить підбір того комплексу. Так само в поєднанні з ручними масажами, так само з обгортаннями, все залежить від стану і шкіри, і підшкірно-жирової клітковини, і організму в цілому. Так, і от мені ще хотілося дізнатися, буквально кілька слів, скажіть, стосовно апаратів. От коли приходиш, на що звертати увагу і дізнатися, що апарат дійсно якісний і ним можуть тобі проводити процедуру? Перш за все, апарат має бути сертифікований. Так. Сертифікований в Україні, і було би дуже непогано, якби він мав сертифікацію FDA, наприклад. Так. Це американська організація. Можна про це запитати у спеціаліста. Звичайно, звичайно. Це американська організація, це управління Food and Drugs Administration, тобто по контролю якості харчування та медичних як препаратів, так і апаратів. Тому ця організація саме займається вивченням впливу того чи іншого апарату чи препарату на організм людини, і чи це не суперечить здоров'ю людини. І стосовно спеціаліста, як зрозуміти, що кваліфікований перед тобою стоїть спеціаліст? Яка взагалі має бути кваліфікація у експерта? Як мінімум, ця людина має пройти певні курси. Так. В будь-якому випадку, будь-який дистриб'ютор апаратів обов'язково перед тим, як робити процедуру, дистриб'ютор апаратів проводить навчання для цього косметолога чи естетиста по тілу, і в людини має бути сертифікат, що вона навчена працювати саме з цим апаратом. Ну і по-друге, коли майстер спілкується з клієнтом на первинній консультації, він має запитати всі нюанси стосовно здоров'я, харчування, які є протипоказання. Якщо цього немає, то можна поставити кваліфікацію майстра під сумнів. Пані Наталю, а як обрати ось спеціаліста, який тобі покаже класні вправи з пілатесу і дійсно зрозуміти, що він кваліфікований? Здесь очень сложно на самом деле выбрать, потому что по опыту могу сказать, что иногда у человека, у тренера именно образование
желание меньше, чем знаний, скажем так, да, там дипломы, сертификаты, кто-то может закончить инфиз, это уже по опыту найма, я могу сказать, инфиз закончить, но опыт будет очень маленький. Здесь очень тонкие моменты, как человеку, клиенту, который приходит в фитнес-зал, найти хорошего специалиста, здесь нужно время в первую очередь. У нас воно Наталя, саме... так, ми вже багато поговорили про пілатес, я думаю, що саме час показати якісь вправи з пілатесу. Я прошу до нашої другої локації. Руслан просто забув так. Зранку зробити заряд. А я буду запам'ятовувати, може якось ранком прокинусь і почну теж робити пілатес. Покажіть мені щось, щоб мені стало зрозуміло, що це допоможе. Первые упражнения будут немножечко сложнее. Первое, с чего я хотела сделать акцент, это упражнение на спину. Оно больше идет оздоровительное. Это не статическое упражнение, не на укрепление мышц, а на укрепление спины. Первое упражнение, которое делается, самый упрощенный вид, особенно его делают... Микрофон. Его еще делают после операции, если проблемы со спиной, грыжи. Это самое элементарное скручивание. Но это у нас пока легкие. Це грижа, яка... Протрузія, це позвон в поясниці. Це дуже ефективно і желательно робити кожен день. Це рекомендують навіть врачи. Робимо вдох, не відриває лопатку праву, якщо ми наклоняємося в ліву сторону, і піднімаємо. Якщо є зі спиною немножечко получше, ми піднімаємо на 90 градусів і робимо ті ж скручування. Тут немножечко посложніше буде. Вдох і видихаємо. А от ви сказали, після операції так погрижить, так? А якщо, наприклад, людина не хоче робити операцію, можна я таке робити? Для укріплення, обов'язково, але тільки ось цей варіант. Не піднімати ноги? Не піднімати, тому що це вже йде нагрузка. І у кого немає проблем зі спиною, я дуже люблю це упражнення, у нас ножки прямі, руки в сторону. Наша задача – прямі ноги положити, якщо ми кладемо вліво, вправо точніше, то не відриваємо лопатку. Що у нас робить спина? Витягується. Вдох. И прямые ноги поднимаем вверх, делаем выдох. То же самое, не отрывая лопатку. Вот таких рывков мы не делаем. Это первое упражнение, на котором я хотела сделать акцент. То есть спина и плечи у нас полностью постоянно закреплены. Да, да, особенно лопатка. То есть наша цель – лопатка. Дальше, второе упражнение – это подъемы ягодиц. Это у нас идет больше динамическое. Если... Чем я люблю пилатес, то что это делается медленно. Потому что те, кто занимается в залах, знают, начинается. Раз, два, три и поехали. Здесь мы делаем более медленно. Подняли вверх, сжали, выдох и опустили. Опять же, у кого проблемы с поясницей, мы кладем таз. У кого нет, мы оставляем на весу. То есть мы не кладем. И можно задержаться в статике. Можно выше поднять. Можно усложнить, поднять ножку. Задержать. Или вот таким образом. Ну, я так розумію, фішка пілатесу, вона в утриманні, так? Статически. Скільки потрібно утримувати, наприклад, підняли ми ногу? Начинаємо от 20 секунд і вже по нарастаючій, скільки чоловік займається. Можна, якщо минути, це добре. На прес, наприклад. Ну, це багато, хвилина це багато. Так, ну, це вже ті, хто займається, так. Починати з чого потрібно? Что именно? Ну, 10 секунд утримувати. А, 15. 20. Я 20. Поставила 20. Меньше не вижу смысла. Дальше, что у нас есть еще? Дальше, на пресс. Поднялись и держим. Вот здесь я бы дала минимум, наверное, секунд 40, 30, 40. Це вправа без обмежень? Без чого? Без обмежень для тих, там, у кого зі спиною проблеми якісь ще. Если мы не отрываем поясницу. Тогда да. Если уже проблема со спиной, можно еще сделать вот таким образом. То есть здесь у нас мы из-за того, что мы подняли ноги, у нас полностью зафиксирована спина. Она у нас никуда не прогнется никаким образом. Можно вот таким образом. И очень хорошо бы выровнять максимально ровно, сделать руки и вот такие вот движения. Или вниз. И вот так вот где-то минутку. А я бы даже дала две. Было бы еще лучше. Наверное, так. Да. Так, что у нас еще есть дальше? А як дихати під час таких вправ? Чи є якісь особливі рекомендації? Да, є. В основному видох йде на утяжеление. В основному видох йде, коли йде підйом. От те, що я показувала, підйом ягодиц – видох. Коли скручування, підйом ног під центру – видох. Тобто в основному йде на підйомі. Зараз буду говорити теж ще. Що у нас ще є? Ну, це елементарне поки що упражнення. Тобто ми не будемо... Аліно, ти зупиняєш тренувальний процес? Все, не буду. Піднімаємо протиположну
ногу и руку и держим. Вот так, конечно, бы постоять намного дольше. Суть упражнения в чем? Не просто стоять себе, да, отдыхаем мы. Максимально выравниваем, вытягиваем и держим все время в напряжении. Вот это то, чем многие грешат и не делают в залах или на тренировках. То есть они себе стали и держат. Який м'яз прокачується так? А здесь у нас идет рука, в основном у нас идет и трицепс. Ну, все, статика, оно напрягается все, нет такого, что только одна мышца. В основном это идет бицепс, трицепс, предплечье. Здесь у нас идет ягодицы, очень хорошая задняя часть бедра. В основном. Ну, квадрицепс тоже еще немножечко есть. То же самое мы делаем на другую ногу, да. Более усложненный вариант это вот таким образом, то есть мы стоим. Ну, так навіть не кожен втримається, я вам честно скажу. Это надо, да, да, да. Дальше, что у нас еще есть? У нас еще есть... Ближе к направлению к планке. Мы можем это сделать на руке. И что мы делаем? Здесь уже больше динамическое. Вся цель – это вытягивать вдох. И здесь мы выдыхаем. Мы маем робити руку рівною, правильно? Ровной, да. Вот то, что я говорила. То же самое мы делаем на четвереньках. Наша задача не просто держать, а бы как, да, руку. Максимально держать ее прямой и зажимать ее. Зажимать. Моя любимое упражнение на пресс. Это более упрощенный вариант, более усложненный. Это прямые ноги. Угу. Тут вот есть обмеження. А, да, спина. У кого проблемы со спиной, не можна, категорически тебе. Нельзя. Категорически нельзя. Конечно, конечно. Дальше у нас еще есть упражнение. А, это более тоже упрощенный вариант. Мы чередуем ноги. Да? Це теж прес, я так розумію, так? Да. Вот это, кстати, упражнение можно делать, если есть проблемы со спиной. Угу. Почему? Потому что мы рукой фиксируем поясницу. Поясницы прогиба нет. Если мы говорим о опускании двух ног, здесь все делают ошибку, начинается вот этот прогиб. Угу. Здесь не должна проходить вообще рука. Угу. Но, то есть это упрощенный вариант. Оскільки чтобы не нагружать оскільки спину. Ноги почергово, я так розумію, що це косі м'язу преса працюють. Здесь нет. Ні? Нет, нет. Коси будуть, если мы, вот то, что мы на боку делали, там а, коси. А, якщо ми трошки повернемося да. в бік. Если мы будем вот это делать, да, скручивание и задерживаться, вот это косы. То есть мы скрутили вот косы, все а ясно. Здесь у нас нет, он не напрягается. Более усложненный вариант, да. А еще лучше поднять корпус. Поднять корпус, да, мы делаем вдох. Це щось схоже на греблю. Возможно. То есть, чем суть, опять же, статика. Видите, все, оно все время напряжение. Чем я это больше всего люблю, да, мы не делаем обычные подъемы, да. Здесь у нас мышцы напрягаются, здесь расслабляются. Здесь напрягаются, здесь расслабляются. А здесь, если мы делаем, у нас здесь все время в напряжении. Но поясница. Только если человек может правильно держать поясницу. К этому нужно прийти, нужно время. Хотя, в принципе, вроде бы ничего такого тяжелого здесь нет у нас, да? Можно чередовать. Опять же, пресс все время в напряжении. Более упрощенный вариант, это то, что я показывала, да? У нас пресс лежит, здесь у нас более сложный. Скажите, а вот да. есть какая-то вправа, вот топ по схуднению? Вот сделаю вправу и все. Нету. Нету такой комплекс. А, только вот полностью займатися пилатесом, одной вправы будет мало. Одного упражнения будет мало однозначно, результат будет только от регулярности. Даже не от упражнения, от регулярности и от разновидности упражнений. Почему? Потому что организм привыкает. Если мы будем делать пилатес, ходить хоть каждый день, регулярно, все правильно делать, но делать одни и те же упражнения, результат за первые два месяца будет, потом нет. Организм привыкает. Ну, то же самое касается питания, в принципе, всего. То есть нужно делать сбучки организма, делать разнообразие. Вот, Аліна, бачишь, власне кажучи, як будеш займатися пілатесом, нема топу для схуднення, от тільки постійно, стабільно і довге утримання, до 2 хвилин. Тому... Оце таке моє резюме. Дійсно, тому що регулярність, саме регулярні вправи сприяють схудненню і хорошому самопочуттю. Дякуємо, пані Наталю, вам за наочний приклад, за ранкову зарядку. Впевнена, що ви зарядили і нас, і наших глядачів позитивом і бадьорістю. Що ж, поговорили про різні процедури, подивилися на власні очі, як виглядають вправи з пілатесу. Ну, а я нагадаю глядачам, що з нами були сьогодні Ольга Гринчук, співвласниця клініки естетичної медицини, і Наталя Орлова, фітнес-тренер, автор проекту «Фітнес вдома Орлоша». Ми ж рухаємося нашим ефіром далі. Вже скоро будемо говорити у студії про особливості харчування навесні та ще один вид схуднення і розслаблення – масажі. Дочекайтеся, зараз невеличка пауза, однак скоро повернемося.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо і будемо говорити на тему, як швидко підготувати тіло до літа. І ми вже дізналися про дієві апаратні процедури та аеробіку для ведачих пілатес. Але усі спеціалісти в один голос наголошують, що без правильного харчування ефект від цих процедур буде мінімальний. Тож, як правильно харчуватися навесні, які поєднання продуктів потенційно небезпечні і призводять до набору зайвих кілограмів, взагалі, які психосоматичні причини набору і збереження от зайвої ваги, ми будемо розбиратися сьогодні із психосоматологом і нутриціологом Олесою Бівалькевич. Вітаємо вас, пані Доброго Олеся, ранку. В нашій студії. Доброго утра. Доброго. От, напевно, головне питання, от чим наш метаболізм взимку, він відрізняється від нашого метаболізму навесні? Отлично, вообще. Ну, що таке, давайте розберемося, що таке метаболізм. Метаболізм – це процес обміну веществ в організмі. Чим же він відрізняється зимою і весною? Ну, от, давайте так, в холодне время сезонне, да, і в тепле время. А на самом деле отличается прежде всего скоростью. Мы с вами есть единый организм, это важно понимать. Поэтому если человек ближе к зиме замирает, а мы все с вами замираем, двигаемся меньше, больше спим. Это к этому предполагает более длительное время темное, да, то есть, ну, сутки световой день уменьшается, темное время суток, оно пребывает с нами длительнее. На эту тему проведены масса, на самом деле, исследований, как это влияет на выработку гормонов, тех же гормонов счастья. И в это время человек для того, чтобы, так сказать, чувствовать себя спокойнее, больше спит, меньше двигается, менее активнее двигается. Люди, которые сохраняют активность физическую, у них, в принципе, метаболизм не изменяется фактически никак. Потому что активность физическая подстегивает организм и говорит, не-не-не, ты перепутал, на самом деле это не зима. Ну, это просто в качестве света такое изменилось, не обращай внимания. И мы двигаемся дальше. Но, естественно, те, кто постоянно не занимаются, физическая активность понижается, но повышается такая вещь, как повышение, так сказать, самоповышение самоощущений. Каких? Нам хочется больше сладкого. Зачем? Да. Это стимулирует выработку гормонов счастья. Я думаю, питання, чому, от коли хочеться солодкого, задають усі. Да, вот, ну, потому что так все темно, так все грустно. Пойду я съем пироженку, мороженку. А потім вже питають, чому, чому так. Я це зробив. Да, потому что на самом деле, вот даже вот спросите себя, летом сладко или не сладко? Вот как вам кажется, летом больше сладко или не сладко? Лето, напевно, все-таки ж зима, вона солодша, правильно? Зима солодша, ну окей. Ну, лето, от морожене, у нас асоціація з літом. А це інше солодке, морозиво холодне, в першу чергу. Так. Ну так, да. Но на самом деле ми стараємося більше доставити себе удовольствие именно через продукти питання, именно когда темное время суток превалирует над светлым. Ми більше смотрим серіалов, сидим, кушаємо. Однак зиму ми вже минули. 21 березня так. Було день рівнодення. Діло в тому, що коли ми потребляємо чрезмерне кількість продуктів, а це дійсно так, для того, щоб обогріти свій організм, ми їдимо і більше білкових, і більше жирних продуктів. Не тільки ж сладкого касається. Сладке – це така фанова територія, коли ми себе веселимо. Да? Там, ой, на роботі все грустно, скучно, пройшла по темній, холодній зимі, з'їла конфетку, полегчало. Ну, нет, мы и на обед стараемся там выбрать что-то более жирное, более теплое. Повышается количество того же какао, кофе с молоком, а это на секундочку лишние жиры. Все, что лишнее мы потребляем и при этом мало двигаемся, сохраняется в толстой кишке. И поэтому к весне мы имеем такой чуть-чуть выпирающий вперед животик. Ну, это уже не чуть-чуть, чуть-чуть это вот где-то так. Это о том, что скопилось чрезмерное количество того, что нам на самом деле было не нужно. Это жиры? Ну, это, скажем так, это отложение в толстой кишке уже не совсем жиры, там такой биологически активный процесс идет, и процессы гноения, и процессы усвоения. Но усваивается не все. Мы едим
примерно вот в среднем человек ест в два раза больше, чем ему нужно. Добре, скажи, а от як прискорити от наш метаболізм, обмін речовин навесні, щоб оце все зайве прибрати? Сейчас я розкажу, чого ще зимой нету. Ми перестаємо їсти свіже, ну чисто із-за того, в якій території так, ми його прочимо. Ж немає, як же ми його можемо да, їсти. Так, от в тому-то і діло, понімаєте? Ну, важко з'їсти те, чого немає. Ні, ну на все-таки є. Яблочки, просто яблочки, це ж там не що-то ще. Ківі є зелень. Сохраняется. Но зимой оно меньше хочется. Поэтому важно включать искусственно в рацион свежие продукты. По какой причине? Свежие продукты запускают такой процесс в организме, который называется аутолиз. Аутолиз это ну вот давайте, если вы положите хорошее яблочко, не которое прошло рентген, да, не которое светится бочками в магазине, а обыкновенное яблочко светочки на стол. Так. Положили. Прошли сутки, яблочко еще окей. Прошли двое суток, что с яблочком? Ну, починає... Уже не окей. Уже не окей, уже так. Три дня прошло. Что происходит? Происходит внутри яблочка... Новое життя там з'являється всередині. Внутри яблочка происходит процесс аутолиза. Когда клеточка каждая начинает себя саморастворять. И в итоге яблочко саморастворится до состояния ноль. Так. Потому что чем это нам полезно? В процессе аутолиза, когда внутри свежий продукт начинает самораспадаться, он распадает, и продукты термически обработанные, потому что они не содержат этих качеств, термически обработанный продукт уже не может самораствориться. То бишь помочь вашему организму себя усвоить продукт термически обработанный не может. Теперь мы все складываем вместе. Зимой мы едим термически обработанного, свежего нету, едим в два раза больше, закусываем это все приятностями с шоколадками, печеньками, пироженками. И пришли к весне. Что же делать? Уже да. Имеем чуть-чуть животик, чуть-чуть еще где-то, и еще тут чуть-чуть, и в общем. Как изменить, скоррегировать свой рацион хочевания? Первое, что нужно понимать, обращаем внимание на ваше меню. Важно понимать, что в вашем меню должно быть приведено все в среднестатистическую норму. Что это такое? Ну, например, вам нужно есть две части овощей, одну часть круп. То есть это примерно 200-250, ну, я говорю про взрослого человека, я сейчас не говорю про ребенка, это важно понимать. Детское питание немножко другое. А овощей должно быть около полукилограмма, а лучше 600-700 грамм. При этом половина овощей должна быть свежей. Так. Фрукты вы должны начать потреблять исключительно свежие. Собственно говоря, вы яблоки свежие могли есть всю зиму, вы киви могли есть всю зиму. Зелень, которая продается в магазинах, вы могли кушать ее тоже всю зиму. Ну, не кушали, ладно, не расстраиваемся, начинаем сейчас. Скажите, а тут важливе питання. От свіжі, от перші ці овочі, наскільки їх варто взагалі їсти? Дуже багато кажуть, що вони там небезпечні, там нітрати якісь, ага. Смотрите, это вот классный вопрос, спасибо большое, потому что важно понимать, что такое нітрати. Нитраты – это важный элемент того, чтобы любое дерево вокруг вас было зеленым. Если нитраты убрать из нашего окружения вообще, вы будете ходить по асфальтовым без зеленого, без растительного, потому что нитраты нужны растениям для того, чтобы развиваться. И нитраты есть априори, они не могут так. Не существовать. А что их не норма? Но опасно, опасно не нитраты для человека, а нитриты, до которых нитраты дообразуются в ходе внутреннего химического процесса. Так. Когда это происходит? Вы сорвали яблочко, положили его на яркое солнце, там при помощи солнышка. А мы ж не храним, мы помним, да? Вот бабушки наши как помидорки выкладывали? На подоконник. А их не надо выкладывать на подоконник. Их нужно хранить в темном помещении. То есть ультрафиолет влияет на то, что нитраты дообразуются до нитритов. Если говорить про, как сказать, нормальные яблоки, это сложно назвать. Если вы покупаете яблоки, которые правильно сохранялись, ну там в темноте, а я могу сказать, что... В деревнях, в селах до сих пор хранят яблочки зимой как? В ящичках с соломой
Где-то в подвале, ну правильно? Але якщо ми говоримо про яблука, які ми купуємо щодня у супермаркеті. Вибираємо яблочки, які виглядять як живі, які починають, вот, знаєте, там где-то м'яке, где-то кожа справляється, зміняється. А яблоки, які вот ти поставив, і вони стоять красиво, як натюрморт, такі яблочки краще не їсти, тому що перед тим, як поступити к вам, вони проходять через рентген, в них живі елементи, в принципі, повинні бути убиті. Для чого? Для того, щоб довго продавалось. Пані Олеся, однак не яблуками єдиними. Что-что? Не яблоками єдиними. Що ще варто додати до свого раціону на весні? Сейчас наступает период черемша. Так. Пожалуйста, ешьте черемшу. Это одна из самых полезнейших зелень, ну, из видов зелени, которые есть. Можно додавати? На самом деле вы можете ее добавлять сверху на мясные блюда, просто так. Порубить. Свежий салат никто не отменял. На секундочку, мы всю зиму могли есть пекинскую капусту и можем продолжать ее есть, потому что та страна, откуда она приходит, там как раз сезон. Пожалуйста, вы порубили черемшу, съели из пекинской капусты салат. Вот не нужно никаких помидоров, которые вы боитесь, что они какие-то действительно странные. И это соответствует действительности частично, если они там действительно не из страны, где сезон. Ви цього, як покупатель, перевірити, не перевірите, написати можна все, що угодно, що це там дійсно Іспанія, саме юг Іспанії, ну, перевірити це нереально. Ми можемо зараз їсти яблуки, остаємося, морковь свіжа, пожалуйста, їжте салати із того, що зберігалася наша морковка, тому що в ній багато ще полезного. Скажіть, а от багато людей от постують зараз, там великодній пост, він на користь взагалі нашому організму чи ні, після зими? Якщо у чоловіка нету показань, строгих противопоказаний со стороны здоровья, а это прежде всего показатели, какие здоровья, анализ крови. Вот, в принципе, те, кто уходит в пост, я всегда рекомендую, сходите, пожалуйста, и сдайте базовые анализы. Потому что если ты начнешь поститься, а у тебя низкий гемоглобин или у тебя преданемическое состояние, за период поста, в принципе, ты рискуешь попасть в ранг тех, у кого стоит диагноз анемия. И потом все равно придется есть продуктов больше, чем нужно, принимать определенные лекарства. Если у человека проблемы с почками, ну, пост может на самом деле выйти боком. Вот здесь в прямом смысле, так как почки у нас, выйти боком. Поэтому любые вот такие, а пост — это резкое изменение питания. Любое резкое изменение питания, оно для человека является стрессом. Организму нужно перестроиться. Полезно ли поститься, если у вас все окей со здоровьем? Да, это действительно может быть полезно. Отказ от животной пищи. Мы не потребляем лишние жиры, мы не потребляем лишние белки. Плюс мы сокращаем количество питания. И после поста мы, в принципе, кушаем уже на такой весенний-летний лад. Ну, давайте так по честности, летом кушать хочется меньше. Так, ну менше, хочеться більше двигатися, а їсти хочеться менше і реже. І більше ми їмо все ж таки якісь фрукти, ягоди, да, овочі. Да, да. Стосовно вітамінів, навесні у нас починається у багатьох авітаміноз. Яких... Одну секундочку, так. Поправлю. Авітаміноз – це таке вот, розпространення. Авітаміноз... Ой, це міф чи реальність? Розказую. Авітаміноз – это уже действительно клиническое состояние. Так. А витаминоз – это недостаток конкретного витамина. Не бывает в общем авитаминоза. Есть авитаминоз витамина С, авитаминоз витамина Е. То, что наблюдаем мы в среднем у всего населения, называется гиповитаминоз. Это так. Снижение целого ряда витаминов под воздействием там ла-ла-ла причин. И какие витамины у нас зараз на низком уровне? Точно витамин С, точно витамин Е. Вітаміна А ви наїли за зиму, тому що морковка... Так, а вітамін С – це ж лимони, мандарини, все, що на Новий рік ми їмо. Як же так? Діло в тому, що не всі їдять, тому що цитрусові, вони алергенні. А кількість пищевої алергії і кратковременних пищевих алергічних реакцій багато у кого є.
Тобто їжте мандаринки на Новий рік, якщо вам можна. Да, да, їжте или кушайте там мандаринка в день. Вот так будет все окей. А сейчас витамин С есть, опять-таки, свежая зелень. Да. Вот, кстати, в той же черемше его очень много. Угу. Что мы могли кушать бы сейчас еще? Киви есть. Да. Киви вообще чемпион. Он дальше даже содержит витамина С больше, чем цитрусы. Угу. В киви витамина С больше, чем в цитрусах. А еще там есть железо. Поэтому киви вообще одна из самых полезных ягод. Навіть так. Да. Тобто компенсувати оцей, ось цю нестачу вітамінів ми можемо за рахунок ківі, наприклад, якоїсь певної зелені і цитрусових. Смотрите, якщо ми повинні розуміти з вами, що всі фрукти, які ви зараз починаєте їсти, вони повинні бути свіжими. Це перше. Половина овощей, которые вы съедаете в норме, то есть это где-то 300 грамм примерно, ну 200-300, естественно, никто там силой в вас запихивать не будет, они должны быть свежие. Пожалуйста, капустные салаты, зелень добавляйте везде. Пожалуйста, морковка та же тертая, свежая, с яблоком, это чудесный салат, вы можете его есть. Сейчас действительно не такой большой выбор свежего, но оно все-таки есть. Понятно. Оно одинаковое день ото дня. Ну да, но тут надо выбирать, или сохраняем животик, или... Или чи хороше самопочуття. Да. Пані Олеся, дуже часто зустрічаються зараз у вигляді перекусів банани. Взагалі, наскільки вони корисні для нашого здоров'я і чи можна їх вживати навесні? Смотрите, во-первых, банан, ну это такой... типа растительный, типа безопасный доставлятель удовольствия в наш организм. Они сладенькие, эндорфинчиков вырабатывается больше. Скушал бананчик, уже жизнь веселее. Ты почти под пальмой лежишь на песочке. Но бананы – это крахмальное. Это крахмал. Очень много крахмала, очень много сахара. Бананы ни в коем случае нельзя есть на завтрак. По какой причине? Вам не захочется есть полноценные толковые продукты, а их кушать нужно. Желательно, чтобы с утра у вас было какое-то теплое блюдо. И если у вас обед под большим вопросом, хорошо бы, чтобы это было белковое блюдо. Творожное или из яиц. По какой причине? Потому что такие продукты, как мясо и все продукты из них, творог, яйца, грибы и бобовые мы можем есть только в первой половине дня, то есть на завтрак и обед. Нельзя есть котлетку на ужин. По какой причине? Это начнет все гнисть у вас в тонком или в толстом кишечнике. И это не очень приятно выглядит изнутри. То что же есть-то на вечер? Но наши телезрители, вот, к счастью, не видят это изнутри, поэтому им так, в принципе, окей. Что есть на вечер? Однак чути це теж не досить приємно. Не очень нравится. Так. Ну, я как бы знаю, как это изнутри. И, наверное, специфика моя позволяет относиться к этому спокойно. То что можно что есть на вечерю? Вот на самом деле здесь, начиная с 3 часов, я предлагаю всем залезать на сайт рецептов вегетарианских. Потому что вегетарианские блюда, это мы все после обеда с вами должны стать вегетарианцами. Это полезно для нашего здоровья. Да. Ну, что это за блюдо? Ну, пожалуйста, овощное рагу. Пожалуйста, вам плов без мяса. Это такой же отличный, вкусный плов. Запеченные овощи могут быть? Запечи, да, запеченные овощи это могут быть. Это могут быть овощные салатики. Это могут быть теплые овощные салаты. Ну, то есть, на самом деле, вы можете миксовать. И вот как раз вечером мы кушаем овощи, крупяные блюда. Достаточно вкусные. Я знаю, что сначала это звучит, боже мой, у меня никто не будет этого есть. Я это проходила, на самом деле, 16 лет я уже практикую. Поверьте мне, все говорят, все, мы все погибнем от голода. Так, когда ты начинаешь до этого звикать, нет, то потом ну, уже совсем нет. Звичка. Среди овощных, крупяных блюд столько действительно вкусных вариантов. Пані Олеся, ще хотіла запитати у вас, чи впливає колір продуктів, які ми вживаємо, на наше самопочуття і, в принципі, можливо, якось психосоматично також на нас впливає, там, на наш настрій, на те, схуднемо ми чи ні? Є якийсь взаємозв'язок? Без вопросов. Смотрите, когда мы, в принципе, хотим чего-то яркого в жизнь, ну, да, яркие краски, мы возьмем оранжевую чашку, мы возьмем красное яблоко, мы возьмем там оранжевую морковку, нам хочется яркости. И обратите внимание, что зимой очень ее хочется, поэтому вот хочется чего-то яркого. Дети просят яркие конфеты. Чем ярче, тем лучше. Там синий язык, у-у-у,
ух, клас, сразу. Однак навесні теж не треба нехтувати цим. Діло в тому, що от, чим ярче сонечко, тим більше це знижається, актуальність. Но есть другая сторона. Без вопросов, цвета на нас влияют. Но есть определенные внутренние причины для того, чтобы человек себе вес лишний сохранял. То есть вот прямо держится за лишний вес. Это называется «не отдам, это мое, накоплено». И причин этому несколько. Первая распространенная причина – это… Вы наверняка все слышали эту фразу, хорошего человека должно быть много. Тобто це певні якісь переконання, конечно, які живуть в нашій голові. Если, и если это убеждение, ребенку опять и опять говорили, и у меня мама полная, о, класс, она хороший человек, да, я тоже буду так. Ну, меня много, значит, я хороший человек. Mm-hmm. И этого хорошего человека, как правило, в жизни везде гоняют, но он же хороший, никому не откажет. Сходи туда, сходи туда. И для того, чтобы вот снизить эту активность, чтобы меня не дергали сильно, я буду становиться все толще и толще. Но я хороший человек, меня уже очень много, но меня поднять невозможно. Mm-hmm. Ну, то есть пройдут мимо. Так. Это не все причины. Вторая причина. Я хочу быть весомым. Вот знаете, я хочу быть весомым. И эта причина очень характерна для людей, которым сложно выразить свое мнение. То есть он не может сказать, я не хочу, я хочу вот этого. Но внутренне ему очень важно, нам всем важно быть весомыми, согласны? Ну, то есть нам всем хочется, чтобы нас спросили, как ты хочешь, что ты любишь. Я хочу быть весомым. Но если я могу быть весомым только через лишний вес, я буду сохранять свои килограммы. И третья причина – это личная территория. Ну, все мамы знают такую ситуацию, когда молодые мамы, у которых маленькие дети, ты заходишь в ванну чистить зубы, и туда набивается вся семья. То есть кто-то дергает за ногу, кому-то там что-то надо сделать. Мамина территория в этот момент снижает, ну, сокращается вот до там где-то под до раковину. Сантиметров. Да, вот забили ее туда под раковину, стоит, чисти зубы, будь рада, что в принципе у тебя есть эта территория. Если человеку важно занимать его территорию, он его занимает. То есть чем больше авторитарного вмешательства, ну не такого, как дети. Дети это делают совсем по другим причинам, потому что им надо быть с мамой. Чем больше авторитаризма вокруг человека, и у него фактически забирают его территорию, да, говорят, тут нет ничего твоего. Подрастешь, будет твоя квартира, а это наше место. Угу. Тем человек начинает больше занимать свою территорию. Так. Потому что если я села, и меня много, ну вот. Тут же потрібна буде думка експерта і консультація спеціаліста. Безусловно. Так. Однак ми сьогодні говоримо, якщо ми просто набрали зайві кілограми взимку, то як їх позбутися на весні? Якщо вони від вас, от ви молодець, ви питаєтесь правильно, ви умничка, ви реально можете себе похвалити і сказати, я роблю для себе все, що можу, але я правда молодець. Так чому ж? Ну чому ж ці 10 кілограмів ходять за мною, як в тележці, і я нікуди її не можу діти? Я бы предложила обратить внимание на какие-то внутренние причины. Возможно, эта тележка для вас на вес золота. И вам говорят, а брось ее. Вы такой, не-не-не, там самое ценное, там моя самоидентификация, там моя самодостаточность. Я эту тележку поставлю, стану весомой. Пані, ну, це такі ігри разума. Так. Ми обов'язково продовжимо говорити на цю тему, дізнаємося, яких продуктів варто взагалі позбутися навесні, чого не має бути в нашому холодильнику. І ще поговоримо про один метод, який допоможе нам схуднути і себе добре почувати. Зараз перервемося на невеличку рекламну паузу, однак скоро до вас повернемося. Дочекайтеся, далі ще цікавіше. А ми продовжуємо готуватися до змін пір року, адже весна вже увійшла у свої права повністю. І ми вже сьогодні говорили і про апаратні процедури, і про спортивні, там, зокрема, пілатес, і психосоматику навіть згадали. Але є ще один варіант, як підготувати себе до нової пори року, до теплої – це масаж, зокрема, ручний масаж. До нас сьогодні в студію прийшов Сергій Капітон, він масажист. І зараз ми поговоримо, власне кажучи, про те, як масаж може нам допомогти підготуватися до весни. Отже, як от взагалі зрозуміти, що вам потрібен масаж дійсно?
Массаж на самом деле нужен не только весной, а в течение всего года. То есть, когда нужен массаж? Массаж нужен, в общем-то, всегда. А як зрозуміти оце? Це має щось тягнути вже, чи це якесь відчуття має бути затиснутості? Як правило, чоловік починає задумуватися о своєму здоров'ї, коли у нього щось якесь негаразд. Тобто, і тоді, звісно, він починає, ага, тут щось болить, тут щось болить, тут щось тягне. І тоді, звісно, він починає думати, що ж з цим робити. Ну, я як масажист рекомендую все-таки робити одразу ж масаж. Массаж, он как раз позволяет сделать прожектор вашего внимания на больную точку, на больное место. То есть внимание – это является как раз самым главным моментом для исцеления себя самого. Естественно, массаж уже – это как последняя стадия твоего внимания на больное проблемное место. Про яке ти раніше забув, а от згадав, і масаж має врятувати його від болю, правильно? Звісно. Саме цікаве те, що, як правило, весною ми починаємо готуватися до сезону, до літу. Звісно, починаємо задумуватися і о фігурі, починаємо задумуватися, звісно, йти в якийсь спортзал, для того, щоб підготувати себе красиво. А м'язи забиваються у спортзалі, правильно? Совершенно правильно. Существує таке поняття, як закислення мышц. І це закислення мишць приводить к очень большому дискомфорту. Як, власне, оцю крепатура в народі, то що називається, як з нею боротися, власне кажучи? Для цього потрібно вигнати молочну кислоту. Молочна кислота, якраз от вона і удаляється хорошим, мощним масажем. Ну, от скільки це має тривати? От це за один раз ти прийшов, все, крепатури немає? Ну, масаж краще робити... все-таки пройти курс массажа. То есть, когда мы приходим в спортзал и думаем, что мы за один раз накачаем бицепс, а потом болят связки, то никакого, естественно, эффекта не будет. То же самое массаж, как пассивная гимнастика, она тоже позволяет, она хороша курсом. То есть сделать 1, 2, 3, до 10 раз и дает самый максимальный хороший эффект. Скажите, а вот как вгадать вот с массажистом? Как вот зрозуміти, что ця людина вам подходит? Это вопрос очень интересный. Ко мне приходила на массаж барышня, которая говорила о том, что у нее лучшая подруга массажистка. Но после массажа у нее все время, ее массажа все время болит голова. Это чисто энергетический эффект. Не значит, что этот массажист плохой, просто он вам не подходит по энергетике. Вот. И, конечно же, лучшим критерием является, когда твой пациент или клиент приходит снова к тебе. Ты понимаешь, что да, действительно, ты принес ему пользу, да, действительно, ему хорошо от того, что ты делаешь. Ну, тобто, так, він вийшов з полегшенням, а не з проблемами. От скажіть, от дуже ж багато видів масажу існує. От я бачу навіть різні прилади, я так розумію, що все це для масажу. Розкажіть, от які існують і для якого от масажу от, кожен з цих пристроїв? Да, масажу є дуже багато. Масаж є, якщо ми беремо поняття, є класичний масаж, который проводится, скажем, строго дозированными способами, строго дозированное время на какую-то зону, будь то спина, будь то ноги, будь то руки. Вот давайте вот. С найцікавішого апарату. Значит, що? Що ним роблять? В частности, вот этот прибор я называю трактором его. И он, конечно же... Схоже. Да, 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 да. И он предназначен как раз для спортивного массажа, для того, чтобы можно было хорошо молочную себя проработать. Молочную кислоту выгонять. Да, и также очень, очень хорош для антицеллюлитного массажа. То есть он прорабатывает разные зубчики, они имеют разный размер, и поэтому происходит, ты уже, как правило, подбираешь под себя. В першу чергу, це для них, чи це на будь-якої частині тіла? Это для всего. Это для всего. Это для ног, для рук, для спины очень хорошо, для проблемных зон, для проработки у наших красивых барышень. Вот, то есть этот... А переважно жінки приходят, так? Я работаю со спортсменами в основном, ну и, конечно, с женщинами работаю в антицеллюлитном массаже.
А от якщо ви не професійний, наприклад, ну от я не професійний масажист, от я десь знайшов оці такі штуки і почав себе сам. Можна так робити? Чи я щось цей пошкодити можу? Ну, как правило, и можно, и нужно делать массаж самому себе. То есть, если вы чувствуете какую-то проблему, почему бы не обратить свое внимание на эту проблему? Але краще без цього, я розумію, правильно? Бо це може бути небезпечним? Да нет, это как раз с цим можна. Можна работать и с этим, и с этим. Вот, например, прекрасный инструмент для снятия стресса. Он давайте подходит, спробуем. Да. Так. Эффект очень інтересний виходить. О, дійсно, дійсно, ефект просто чудовий. На самом деле, знаєте, в нас, як у ведучих, постійний стрес, 2 години щодня у прямому ефірі. Тому от я зараз просто відчув, як все, що було важко, там, зранку, знаєте, там, важкувато було, буває, прокинутися, а одразу раз і відлягло все. Ну, дійсно, дійсно, дуже крута штука, відчуття, ну, такі незвичайні. Добре, давайте далі. Так. Невже ось цим також роблять масаж? Розкажіть. Значить, похвастаюсь, що це моє ізобретення. Ага, ніхто не делает масажи вот этим вот приборчиком, простым веником, он обрезается, но он обладает эффектом очень интересным. То есть, когда мы делаем вибрационный массаж, в частности, это делается либо бамбуковыми палочками, либо бамбуковыми вениками, то я делаю это веником из сорга. То есть, более мягкий идет удар, пробивка идет по мышцам. Так, я відчуваю. Это один момент, да. Так, можете експериментувати? Так, конечно. То есть, идет... Вы знаете, действительно довольно-таки мягкая пробивка, но это еще не все. То же самое, для снятия стресса идет очень интересный эффект, это вот именно почесывание веником. Головне, щоб не приспали, Руслана. Це дійсно, Руслана, дійсно розслабляє. Так, якщо я засну, ти мене розбуди, але не дуже швидко. Хіба що віником? Ні, віником не треба. Ну, якось більше. Ось ти можеш. Хороший. Так, мені ось це надзвичайно сподобалося. Віники теж це круто, але ось це взагалі було щось неймовірно. Просто. Добре, давайте йти далі. Оце щось таке дуже хитре. Я навіть не можу зрозуміти, да, як це масаж робити. Теж такий молоточок з іголочками, которым пробивают активные точки вашего организма. Он очень сильно воздействует именно на энергетические точки. Угу, давайте. То есть довольно-таки эффективно. Угу. И... Наверное, так. И позволяет, да, снять тоже напряжение в определенных местах. То есть, наверное, так. Пробивает цикаво. Очень хорошо. Цикаво. Далее давайте. Дальше. Дальше, куча разных приспособлений для того, чтобы тоже проработать активные точки. Ну, в частности, если мы говорим о видах массажа, в частности, есть массаж шиатсу, это вот как раз проработка... Это китайский шиатсу. Японский массаж, японский. Да. Как раз проработка именно точек акупунктуры и как раз позволяет тоже различные, то есть в данном случае разная геометрическая фактура позволяет проработать либо более глубокую точку, угу. Либо более... Можно сработать. Да, да. Можно проработать таким образом, можно проработать уже чисто какую-то локацию, угу. Локацию угу. более серьезным нажатием. То же самое, вот, массаж грубо яйца. Говоря, да, грубо говоря, это вот такие вот продаются на лоточках раскраски, яйца для раскраски под Пасху. Я их использую для массажа тоже тела. Можно прокатывать его очень хорошо, особенно, кстати, вот воротниковую зону. Идет очень мощное довольно-таки воздействие. По очам Руслана бачу, что также, ему дуже подобається. И также можно... Это дуже незвичні відчуття, я так скажу. Да, и можно также прорабатывать... Однак приємні? Ну, я скажу так, незвичні. Мені, я відчуваю, що це дійсно от впливає на мене, але я не можу зрозуміти, як. Ось так. Скажіть, як саме впливає такий так. масаж на організм людини? Ну, во-первых, ми задаємося задачею, для чого мені нужен масаж. Одно дело, когда мы расслабляемся, например, в бане, то массаж, конечно же, хорош для полного расслабления тела. Если мы
ходим в спортзал, то массаж нужен для снятия излишнего напряжения мышц, убрать ту же самую молочную кислоту. Если мы болеем какой-то болезнью, то массаж медицинский делается уже непосредственно, сегментарно на зону болезни. Это могут быть различные виды травм. До речі, ви от згадали про температурний режим. От я знаю, що от часто так в банях роблять масаж після бані. І, наприклад, є взагалі кріомасаж в холоді, ну, після такої замороження. Наскільки температура впливає взагалі на наше сприйняття масажу? Температура – це дуже важливий фактор. Тобто ми не можемо робити масаж на напряжене тіло. Коли тіло напряжено, то польза от массажа будет минимальной, а зачастую это бывает даже вред. Поэтому массажист сначала должен тело подготовить. Для этого существуют разные процедуры. Это поглаживание, растирание тканей, чтобы тело было готово для массажа. После этого делается уже непосредственно массаж на те зоны, на которые, ну, которые вам нужны. Добре, давайте продовжимо з цими штуками. Що ось це? От як оце використовується? Значить, це вакуумні баночки для антицелюлітного масажу. Їх существує доволі таки багато, і вони діють, тобто, від розміру банки зависить определенная зона, на которой вы работаете с этой банкой. А вот их как? Прогревать потребно перед тем? Нет, нет. Банка, она достаточно емкая. Вы просто сделали, нажали, и оно прилипает к руке. То есть даже ничем обрабатывать не потребно, правильно? Нет, ну, банка обязательно нужно добавить масло для того, чтобы она скользила по телу. То есть она перемещается уже по телу, конечно, не разрывающаяся? Конечно, конечно, конечно. То есть в этом суть массажа. То есть как раз по смазанному телу банка ходит очень легко и возникает как раз вот очень мощный эффект. Очень мощный эффект. То есть кровь приливает к периферийной зоне, то есть к коже, и возникает и целебный эффект, и эффект проработки и мышц в том числе. А вот, ну, есть какая-то технология, что можно там только зліво направо перевертать эти банки, чи только справа наліво, чи только вверх, чи вниз, не знаю. Конечно же, существует определенная техника массажа, и, как правило, она идет по току лимфы, то есть идет к центру тела человека. Поэтому, естественно, и банки, и всевозможные инструменты для массажа, они, как правило, идут по току лимфы для того, чтобы был максимальный целительный эффект. А от що от про ноги ми на початку так говорили, так? Наприклад, от внутрішня частина стегна, от можна тут використовувати їх? Да, можна використовувати і... Ну, часто просто ушкодження відбуваються, мови тут, наприклад. Так, да, звісно, ну, тут, як правило, внутрішня частина ноги – це якраз зона оттока венозної крові. І якраз, коли ви прорабатуєте знизу вверх внутреннюю сторону ноги, как раз это самый максимальный целительный эффект заключается. И ноги как раз очень хорошо можно массировать и самому себе. А от, наприклад, от часто буває проблема, що, наприклад, спину прихопило, щось важке там підняв, так? Масаж, він завжди може допомогти? І який саме це масаж, власне, має бути? Тут треба определятися з самим істочником проблеми. Где проблемна зона? То есть, скорее всего, как правило, идет защемление корешков нервов в спине, и это, это очень больно происходит. Поэтому, конечно же, лучше всего тут надо определиться, действительно ли это проблема. Если у вас грыжа, если у вас протрузия в позвоночнике, и тогда уже принимать те методы, которые позволяют само это заболевание. Если же вы просто наклонились, просто взяли, просто что-то защемили, то, как правило, это можно, ну, действительно помочь просто массажем хорошо. А если вот вы сказали, что протрузия, например, то массаж делать уже не можно, правильно?
Нет, можно, но просто делается, разные виды массажа. Да. В частности, может быть, сходить к хорошему мануальщику, который вправит вам межпозвонковые, поправит ваш позвоночник, и дальше уже проходить уже обычный курс массажа. Я еще раз определю. Так. Тут очень важный момент, потому что многие идут к мануальщику. Мануальщик вам поправляет здоровье, но существует такое понятие, как компенсационное напряжение мышц. То есть, когда вы наклонились, и у вас что-то заболело, как правило, человек принимает ту позу, в которой ему комфортно. То есть, идет определенные мышцы, напрягаются определенным образом. И они остаются в этом привычном напряженном состоянии. Вы пришли к мануальщику, мануальщик вам поправил позвоночник, но напряжение мышц осталось, и к вам возвращается, по сути говоря, та проблема, с которой вы пришли. Поэтому к мануальщику хорошо идти в комплексе с обычным массажем мышц. А вот скажіть, от є якийсь там от розклад, як часто треба відвідувати масаж, якщо ви вже почали курс, так? Там двічі на тиждень, там, наприклад, там, чи двічі на день, не знаю. Когда ви йдете на масаж, це все одно, що ви йдете в спортзал. Тобто в начале ваших тренировок каждый день вам будет очень напряженно ходить. Поэтому вы ходите, как правило, начинаете ходить 2-3 раза в неделю для того, чтобы накачать определенные группы мышц или проработать определенные группы мышц. То же самое и в массаже, когда вы ходите, ваша ткань должна привыкнуть к нагрузке, к массажу. Тогда он будет наиболее полезным. Как говорят мои коллеги, ну, конечно, нужно не наживаться на клиентах, а зарабатывать на клиентах. То есть наживаться – это когда человек пришел, конечно же, выгодно, когда он будет к тебе ходить каждый день. Но это неправильно. Максимально нужно подходить корректно к проблеме клиента и к проблеме твоего пациента. То есть нагрузка постепенно должна расти на ткани. А от скажіть, наприклад, самомасаж ми от згадували, так? Які от частини тіла можна самому собі масажувати? Ну, ти ж не будеш, наприклад, спину там собі там... Ну, спину трудно самому собі масирувати. Так, що можна? Значить, когда вы сходили в спортзал и у вас действительно напряглись мышцы, можно очень хорошо размять, например, руки. Можно хорошо промять себе ноги. Многие женщины покупают такие же баночки и делают себе вакуумный массаж баночками. Вот. Можно промять себе то же самое активные точки различными способами. То есть, я знаю, что щитки какие-то есть, начебто специальные массажные. Они эффективны взагалі? Да, они эффективны, они хороши для применения в банях во время парилки. То есть вы когда делаете себе скраб или пилинг, то есть снимаете омертвелую часть кожи, то вот эти вот щетки как раз они хорошо помогают. То есть вы делаете первую полезную часть, вы омертвелую кожу снимаете, и в то же самое время вы делаете самомассаж себе. А как вот еще до ежи, там, воды, например, от, до массажа можно есть, не можно есть, воды там много пить, або, например, одразу после массажа, как вот с этим быть? Ну, это, как правило, то же самое. В спортивный зал не пойдешь с набитым желудком. Но и голодным тоже не стоит. То есть, как правило, это что-то легкое, там съесть яблочко или какую-нибудь там выпить сока. Почему бы нет? Наоборот, хорошо, полезно. Более того, в антицеллюлитном массаже нужно до массажа обязательно выпить теплой воды. Почему? Там идет очень мощная проработка. В частности, когда вы делаете лимфодренаж, то вот как раз вода, она позволяет активизировать многие функции организма. Тобто, якщо людина не попила води, то не допоможе їй?
Нет, ну поможет, конечно, но просто наиболее эффект будет тогда, когда, вот, скажем, при антицеллюлітному масажі ви випиваєте стаканчик теплої води. Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Стосовно харчування, хотілося б ще почути думку нутриціолога. Пані Олеся, що ви скажете стосовно дієти? Наприклад, якщо людина займається масажем, ходить на сеанси антицелюлітного масажу, хоче схуднути, яке тут має бути харчування, які будуть загальні рекомендації стосовно дієти під час таких масажів? Ну, давайте определимся, що все-таки дієта – це спеціалізоване питання, яке составляється дієтологом. Так. Поэтому вот просто прочитать... Чи треба враховувати той момент, що людина буде під час дієти відвідувати масажі? Ну, масаж – це, я називаю, це фізична активність для лінівих. Замечательно і потрібно, коли ми запускаємо і активізуємо кровообращення на кожних покровах. Ну, у нас нету такої, знаєте, кровоносна віддільна сітка, не зв'язана ні з чим, тільки на кожі. Ні, це ж кровоносна сітка зв'язана зі всією кровоносною системою. І вона помогає і налаживает весь кровооборот в организме, налаживает пищеварение, в том числе влияет на пищеварение. Я хочу сказать, что если вы загуглили диету и хотите ею придерживаться, все-таки сходите к специалисту. Обращаю внимание, что есть целый ряд противопоказаний со стороны вашего здоровья. То есть диета не просто вам не поможет, она вредит, если она неправильна. Я все-таки склоняю людей не к диете, а к рациональному питанию. Нужно грамотно составить рацион питания дневной. В норме это 5 приемов пищи по небольшому объему, это 200-250 грамм на порцию. Мы там едим с утра теплое блюдо, творожное, омлеты, пожалуйста. То, что мы уже зазначали. Да. Потом у нас обед до 3 дня. Опять-таки, это не 600 грамм. Первое, второе и третье. Ну, вот до 300 грамм. То есть это либо первое, но опять-таки не суп, вода, да, или, не дай бог, вообще, в принципе, бульон с наваром всех тяжелых металлов, которые были в костях и в мясной, в мякоти этого мяса. То есть это, в принципе, не питание. Это такое саморазрушение. То есть все-таки речь не о диете. Речь о том, что у вас рациональное питание. Так, ну и не забываем о том, что про воду уже сказали. В принципе, день здорового человека должен начинаться с пищевой, с питьевой воды. То есть не нужно выпивать 300 миллилитров. Выпейте питьевой воды полстакана на голодный желудок для того, чтобы процесс пищеварения... Ну, когда мы просыпаемся с вами, что мы делаем? Ми випиваємо склянку теплої води. Ні, а до цього ми потягуємося, правильно? Запускаємо мишці, будемо організм. Пищевод, пищеварительную систему нужно тоже разбудить. Для этого нам нужна водичка. Но если у вас действительно поставленное ожирение, вам нужно исключить целый ряд патологических состояний. В первую очередь, например, сахарный диабет или, в принципе, повышенный уровень глюкозы. Потому что если вы будете с этим баловаться, вы добалуетесь до хронического состояния. Так, в будь-якому випадку потрібно починати з харчування, підходити до цього раціонально, з розумом, а ввечері можна відправитися на масаж. Абсолютно точно. Пані Олеся, дякуємо вам за компетентні відповіді на актуальні та нагальні питання, які хвилюють нас і наших глядачів. І вам, пане Сергію, теж вдячні. Нагадаємо, що у нас в гостях були психосоматолог, нутриціолог Олеся Бивалькевич і масажист Сергій Капітон. Ми рухаємося нашим ефіром далі. Побачимось з вами за мить. Арабське прислів'я говорить, земний рай можна знайти у книжках мудрості, над серцем жінки і на спині коня. Справді, кінь – один з найдавніших друзів і помічників людини з тваринного світу. Домашні коні відомі як високосоціальні тварини, чудово адаптовані до життя поруч з людиною. Дослідження показують, що коні здатні щитувати наші емоції за виразом обличчя і самі активно користуються мімікою. Саме тому коні не тільки займаються спортом разом з людиною, виконують певні сільськогосподарські функції, а й допомагають людям лікуватися від різних хвороб. А ось про це детальніше у нашому наступному сюжеті. Іпотерапія – метод реабілітації за допомогою лікувальної верхової їзди. Перші згадування, як методу покращення фізичного здоров'я, були знайдені ще в працях Гіппократа за часів Древньої Греції. Але успішні спроби розробити спеціальний комплекс вправ за допомогою коней з'явилися лише у 80-ті роки.
в Україні іпотерапія як метод реабілітації для дітей набула популярності лише останні 10 років. Залежить від того ураження, яке є у дитини або у дорослої людини. Скажімо, він найбільш ефектно і ефективно виглядає на людях з вадами опорно-рухового апарату. Якщо, скажімо, люди з ДЦП, вони навіть починають сидіти, ходити самостійно, то люди з аутизмом, ну, там можуть помітити батьків вдома, що дитина нарешті вляглася спати спокійно, да, що вона вже там якось спокійніше реагує на якісь там спроби спілкування. Під час верхової їзди залучаються м'язи, які в звичайному житті навантажити майже неможливо. Відмінно тренується баланс та координація. Температура тіла коня на 1,5-2 градуси вище, ніж у людини. І таким чином при контакті з твариною відбувається природній прогрів м'язів. А також це чудове психологічне розвантаження. Не дивлячись на те, що іпотерапія офіційно не визнана лікувальним методом, відомі вражаючі випадки її ефективності. Один був з дуже важкою формою ДЦП, от йому було на той момент 20 або 21 рік, він сидів в возику і він сам не міг ні ходити, нічого. Повністю його обслуговувала мама. Ми перший раз піднімали його на коня всією базою. Йому так сподобалося, йому так це пішло. Він за півроку почав їздити самостійно, він почав їздити галопом, він стрибав на коні через перешкоди і він ходив. І це був дуже стійкий ефект, бо я його зустріла потім вже в 91-му році. Він ходив самостійно без палички, без милиці, без нічого, без сторонньої допомоги, тільки лише трошки кульгав. Але слід зауважити, що не будь-який прокат може називатися іпотерапією. Кінь повинен мати спокійний характер, гарну анатомію, схильність до комунікації з людьми. Тренер-реабілітолог має розумітися на особливостях кожного діагнозу і реагувати на будь-які зміни в поведінці підопічного. То, что ипотерапия подходит практически всем, и особенно дети, очень благодарны и открываются именно на этих занятиях. Пусть физические изменения будут не так заметны, как хотелось бы, да, особенно там, при диагнозах неврологических нарушениях разнообразных, но эмоциональное состояние будет улучшаться на глазах. З початком подій на Сході в Україні, на жаль, з'явилася потреба реабілітації учасників бойових дій. Хлопці потребують не тільки фізичного відновлення. Особливої уваги потребує їх психологічний стан. Саме тому реабілітологи почали запрошувати воїнів для допомоги дітям і таким чином відкрили для них новий спосіб розвантаження. Я дивлюся, що це допомагає якось дітям. Але і в цей час я теж катався на конях. І для себе я зробив висновок, що ну, мій психічно-емоційний стан покращується. Взагалі я став спокійніший. Ну, відчуття краще. І мені дуже, дуже сподобались коні. Мужчини сильні, але десь покалечені війною, допомагаючи нам з цими дітками, вони приобретають впевненість в собі і свою полезность понимают, понимаете? То есть это очень двухсторонняя связь, это очень круто. Люди, потерявшие какие-то конечности, не имеющие возможности чувствовать себя полноценными просто в жизни, на лошади они абсолютно полноценны. То есть мозг, он считывает вот эту информацию четырьмя ногами ходячую. На сьогодні представники Федерації кінного спорту, які не один рік займаються іпотерапією, намагаються впровадити кваліфікацію фахівців та досягти визнання іпотерапії як офіційного лікувального методу на державному рівні. В такому випадку ще більше пацієнтів зможуть переконатися в ефективності методу реабілітації, який, на відміну від інших, приносить лише задоволення. У Королівському парку в Нідерландах зацвіли тюльпани. Відвідувачі цієї оази можуть побачити 32 гектари висаджених тюльпанів. А тут росте майже 800 їх різновидів, а всього фахівці висаджують близько 4,5 мільйонів цибулин. А ще у парку можна побачити троянди, нарциси, лілії, риси, орхідеї та пацинти. Цей квітковий рай щороку приваблює мільйони туристів. Всі охочі можуть відвідати виставку аж до кінця травня і насолодитися фантастичним видом квіткових композицій. А от чи сприятиме погода розквітненню рослин в Україні, пропоную дізнатися
просто зараз. А взагалі в Україні сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, тож радимо також прихопити парасольки, адже можливі короткочасні дощі. І більш детальніше пройдемося зараз по регіонам. У західних областях сьогодні пройдуть дощі. Температура повітря в день прогріється до 10 градусів тепла, вночі спостерігаємо плюс 2 градуси. Без опадів буде сьогодні у північних регіонах нашої країни. В день стовпчик термометра сягне позначки плюс 11 градусів, вночі спостерігаємо 2 градуси зі знаком мінус. На сході сьогодні опадів не передбачено. Температура повітря в день становитиме 11 градусів тепла, вночі мінус 1, плюс 2 градуси. Хмарно буде сьогодні на півдні нашої країни. Можливий навіть короткочасний дощ. Ртутний стовпчик термометру покаже нам плюс 12 градусів в день і плюс 4 градуси уночі. У Криму хмарно з проясненнями. В день синоптики прогнозують 12 градусів тепла, вночі спостерігаємо, дещо буде прохолодніше, 2 градуси тепла. У Києві та області сьогодні без опадів. Денна температура повітря складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Що ж, впевнено крокуємо уперед до теплих і навіть спекотних днів. І вже ефір наш наближається до логічного завершення, однак маємо ще кілька цікавих новин для вас. У Норвегії продається острів разом з вільною територією у майже 4,5 тисячі квадратних метрів. Покупець отримає комфортний двоповерховий будинок, який здатний вмістити компанію до 15 осіб. Непогано, чи не так? Дійсно, непогано. Це прекрасна можливість відпочити на самоті або з компанією. Втім, подібне придбання може собі, звісно, не кожен дозволити, я вважаю, Аліна. Адже острів коштує майже 2 мільйона стерлінгів. Дороговартісне задоволення. Команда «Ранку» в мегаполісі знає місця в Києві, де можна гарно відпочити за значно менші кошти. Рубрика «Культурна столиця» далі. Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра запрошує на виставу «Обман завдовжки в життя». В цій історії класичний любовний трикутник перетворюється в замкнуте коло. Що з цього вийде, дізнаєтеся, завітавши на виставу о 19:00. Квитки коштують від 120 гривень. А у музеї історії Києва триває фотовиставка під назвою «Підгледіла». В експозиції фото відомих та знаменитих, які показали свої справжні емоції. Подивитися роботи можна з 11:00 до 19:00. Цікаво прогулятися Києвом можна на екскурсії «Київські смаколики». Учасники дізнаються про смачні візитівки української столиці, яка їжа допомагає студентам та інше. А ще візьмуть участь в майстер-класі з приготування української страви. Початок о 13:00 на вулиці Сагайдачного, 27. Вартість участі – 180 гривень. У кінотеатрі «Київ» триває міжнародний фестиваль документального кіно «DocuDays.ua». Сьогодні покажуть дві стрічки – «Дар» та «Домашні ігри». Фільми транслюються мовою оригіналу з українськими субтитрами. Початок о 19:00. Квитки вартують 90 гривень. Ефірний час програми «Ранок у мегаполісі» вже добіг свого кінця. Ми були раді працювати для вас. Але перед тим, як ми завершимо програму, покажемо вам анонс завтрашнього випуску. Отже, поговоримо про таке. З'ясуємо, чи всі йогурти однаково корисні. Дізнаємося, чим відрізняються магазинні від зроблених удома власноруч. Оберемо разом багатофункціональну йогуртницю, яка допоможе утілити усі ваші кулінарні фантазії. І прямо в студії проведемо майстер-клас з приготування найсмачніших йогуртів. А ми повернемося до вас завтра традиційно о 9:15. Вмикайте телеканал «Київ». Понеділок завжди важкий день, однак ми сподіваємося, що зробили його хоч трошечки приємнішим. До зустрічі завтра. Па-па. До побачення.